Найгостріше питання сьогодні стоїть про забезпечення населення йодовою соллю, сіллю, яку ми вже останні роки не бачимо. Мова йде про те, щоб у дитячих садочках, в школах, вагітним, жінкам, які вигодовують дітей груддю, постійно забезпечувалися антиструміном, щоб в структурі харчування. Відбувся спад зареєстрованих вбивств з 44 до 31 або на 41,9%. Разом з тим, кількість цих тяжких злочинів зросла в Володимир-Волинському з 2 до 4, Ратнівському районі з 1 до 3, Старовижівському з 1 до 3, в Турійському минулому році не було, тепер маємо таких два вбивства. На рівні минулого року зареєстровані вбивства в Луцькому – 8, в Горохівському районі – 3, в Камінь-Каширському районі – 1 злочин. Занепокоєність викликає скоєння навмисних вбивств. Квартплата задорого. Оце тільки я маю претензії до цього нашого начальника. Це треба починати з Ломберга. З колишнього власника, це начальник РМБУТУправління, і мені кажеться, що треба з нього починати. Щоб зробили збори, поговорили, ми ж для себе хочемо щось допомогти. Нас є маляра, штукатури, щоб привезли нам, наприклад, пісок, цемент, ми б своїми силами це робили. Лунами впердися і відкрили 8 мужчин. Що ж, все. Рішення суду було винесено вначалі Луцьком, вашим місцевим. Значить, потім воно скасувалося, потім воно знов перевірялося. І вже колегія Вищого арбітражного суду винесла рішення. Но винесла його ще літом. Їхав прямо по прямій з пасажирами. Автомобіль з зустрічної полоси повертав сюди во двір. Не пропустив мене. От і все, на тому все, удари, все. У нас погано працюють і технічні. Я маю на увазі, піском нічого не посипано. Пішоходи в нас не навчені переходити проїжджу частину у визначених місцях, а якщо вони переходять, то водії змушують їх в подальшому не переходити на встановлених місцях, оскільки не пропускають їх на нерегульованих пішохідних переходах. І нерідко буває, що я стою на відстані 20-30 метрів від світлофора, і водій проїжджає на заборонений сигнал світлофора, тобто червоний. Отримали ми його від підсобного нашого господарства по накладній із штампом. На м'ясові були печатки, так як і потрібно, і був сертифікат відповідності. І скарг на м'ясо не поступало від тих покупців, які в нас його купляли. Матицю я купувала половину голови тут в магазині. І нормально все. Варили і нічого не. Да, і ще кусок коліна взяла. Все нормально. Дані засоби вже на протязі тривалого часу реалізовувалися на завокзальному ринку. От сьогодні цей чоловік був нами затриманий, і от на його торговому місці було вилучені ці піротехнічні засоби. Особисто цей чоловік, він пояснив, їх не продавав, а його лише попросив продати інший продавець. Ну, ще ми з ним не були не знайомі, але думаю, що до кінця робочого дня він ще появиться на базарі. Дані вироби ми вилучили, і вони будуть знаходитися в Луцькому міському відділі. Там, відповідно, на хазяїна цих речей буде складені адміністративні протоколи і направлені на розгляд Луцького міського суду. Комусь треба ці слухи розпускати, що хтось купує водоканал, що міська рада продає водоканал в приватні руки і продає значить, представникам Польщі. Ніхто нікому нічого не продає. Водоканал як був, так і буде в комунальній власності міста, але просто польські фірми організовують реконструкцію водоканалу. Повністю всім вимогам таксі буде повністю екіпірований. Шашечка, зелене, червоне світло, таксометр та інше. Державна реєстрація передбачалася в технічному паспорті ставити печатку таксі. Зараз ця печаточка буде ставитись на талон технічного огляду.
17 листопада водіям, котрі порушили правила дорожнього руху, доведеться заплатити значно більше. Чи зменшилась від того кількість порушень, зараз спробуємо з'ясувати. В більш посиленому режимі, де і працюється, вимога міністра, вимога президента, щоб хоча б в перші дні, ну, такий от вал, скажімо, виявлень порушень, бо ж не за всі порушення зараз штрафують. Є порушення такі дрібні, але за них не дрібні штрафи, що поки що перший тиждень, поки люди не звикли, то йде просто пояснення, роз'яснення, попередження. Така форма теж є в адмінзаконодавстві. Проїхали значну ділянку дороги, втім даїшників зустріли лише у центрі міста. За дане порушення на вас накладається штраф від 425 до 510 гривень. Ремені безпеки, там штраф накладається від 50 до 85 гривень. Звичайно, це підніме виживальність. Тому що в нас часто діти помирали і від кровотечі, тепер ми маємо апарат для… Раніше не могли ми точно діагностувати, скажімо, форму лейкозу, і не всі батьки, на жаль, можуть собі навіть дозволити відвезти препарат в Київ. Це вже тепер проводиться в нас все на місці, тобто ми можемо і діагностувати, і лікувати. Протоколи в нас є всі світові, і які затверджені Міністерством охорони здоров'я. Під'їзд ужасний, ужасний. Ми платимо за все, але не знаємо, за що платимо. Це страшний під'їзд. По-перше, не прибирається, не миється. Вікна самі цього склили. Рядом два під'їзди, там зробили ремонт нашому будинку. А в нас от щось таке зробилося, що не хочуть робити. Ми писали заяву, щоб нам прийшли, зробили ремонт. Вони не хочуть, не хочуть. Відказують нам. І все. А ми то гроші платимо за утримання будинку по 60 лишнім гривень місяць. Якщо взяти 9-поверховий в середньому 20-22 тисячі гривень, закладаються всі об'єми, закладаються матеріали, закладаються льодогодини і машина, адмінвитрати і всі остальні, машина нараховує в районі 20-22 тисячі гривень. Якщо брати 5-поверховий, 6-поверховий, то в районі 12-15 тисяч. Якщо люди ще заплатили ще в нас до кінця року 2 місяці, то там ще сума би зросла. Тобто ці кошти було б достатньо для того, щоб зробити ремонт цієї сходової клітини. Тут, кажуть, квартиранти мешкали. Так, це квартирант, спортсмен. Його вдома немає, ми так розуміємо. Я його бачила, я десь, може, годи... Вовін. Відстаньте від мене, хорошо, зараз. Направили всі частини, другу, ЧСПТ два хода, і першу частину на допомогу, на ліквідацію пожежі в житловому будинку. Зараз на даний момент встановлюємо, хто є власником, хто є орендарем. Квартира дуже сильно пошкоджена, обгорівши все всередині. Загорілося, будемо встановлювати в ході розслідування. Відповідно, складається належним чином процесуальні документи, і відповідно їх розглядають суди. І в подальшому долю цього вилученого майна приймає суд. Є відповідно в державі порядок, як поступати з безхазяйним майном. Органів виконавчої влади входить це до компетенції, що вони вирішують його долю. Крім того, зазначається департаментом муніципальної поліції, що на жодну з демонтованих тимчасових споруд чи конструкцій їхніми користувачами не були пред'явлені документи, що підтвердили право власності, оформлене, встановлений законом порядок. Ми знайшли молодого чоловіка, який живе цією справою. Важко, бо продукція наша майже не цінується порівняно, скажімо, з іншою продукцією. Виробити ми можемо, а от щоб по такій ціні продати, щоб нам воно краще заробити з цього щось, дуже важко. Скажімо, таких, як я, що свої землю обробляють, залишилось дуже мало. Практично майже всі повіддавали більшим фермерам, в залежності від природи, скажімо так. Якщо є, дозволяє погода, ми працюємо там, обробляємо землю, приходить там весна, сіємо. Далі так само це все збіжжя, поля дивимося, обробляємо, припустимо, підживляємо добривом.
обробляємо від шкідників, і потім обмолочуємо і продаємо. З того ми якось щось своїх тих паїв, якось отак свою маленьку господарку тримаємо і виживаємо. Нуднувата, скажімо, праця, але якось так виходить у нас. Людина з великої літери – це патріот, для якого любов до батьківщини, любов до свого народу – це не просто слова, це не коментарі того, що відбувається на сході країни, сидячи на дивані з екранів телевізора. Це дії. Тобто людина, попри, скажімо, будемо так говорити, середній вік, він на рівні з нашими побратимами, суттєво молодшими від себе, він виконував завдання, боронячи свою країну. Ну, давно його знаю. Хороша була людина. Проблем з ним ніколи не було. То, ну, добрий він був, дуже добра людина була. Він завжди виручає, щось попросиш, він завжди готовий був допомогти. Знаю покійного по чоловіку. Вони разом працювали з 2006 року. Дуже хороша людина, відзивчива, погано слова нічого не можна принести. Дуже добрий був, допомагав завжди. Мені як подзвонили, сказали, я не повірила. Я бігом в Фейсбук, бачу фотографію його. Дзвоню до чоловіка, кажу, така справа. Він каже, та ти що? Буквально минулого року він був у відпустку, ще зустрічався з чоловіком. Ми ходили кожен раз, щоб написати, і нам говорять, немає землі взагалі, що ми можемо вам дати? Я взагалі народилася на Зміїнці, в нас живе в одній хаті три сім'ї з дітьми. І ми кажемо, давайте, дайте нам хоч клаптик землі, немає чим. Було голосування, теж не отримали ми ніякого клаптика землі. Всі, хто мав, то ще більше отримав. Ми мовчали, бо було голосування жеребьовка. От, добре, бо ніби по-чесному, не знаю, як там по-чесному. А тепер, виявляється, для наших депутатів по 2 гектари є землі, по гектару і 20 сотих є землі. А для людини, яка тут живе і яка би хотіла щось зробити і працювати, і, вибачте, щось будувати, немає землі. А для тих, в кого є ще по 2 і по 3 гектари, ще дали 2 гектари. Скажіть, де справедливість і на що дивиться прокуратура, я не знаю. Мені 52 роки, моїм батьків було всім відмовлено, сину від дочці, нікому не дали. І йому сказали, що беріть, ну це по закону, я так зрозуміла, було все зроблено. Йому, значить, сказали, що ви маєте право знайти землю по цьому геокадастровій карті. Ми шукали, не знайшли, знайшли землі запасу в Рокинях. І він написав заяву на ці землі запасу. Нам прийшов офіційний лист, де було сказано, що це вказується землі аеліти. По-моєму, що так фірма називається. Все. Отримали облизня, де все. Сам факт, що ніколи в житті людей нормально не повідомляють, коли сесія. Я працівник структурного цього підрозділу. Мене не повідомляють толком, коли сесія, коли якісь комісії. Просто слів нема. Обурення людей страшне. Я в 18-му році прийшла, просила землю. Я живу з трьома дітьми в батьківській хаті. У мене у власності нема нічого. Ні у мене, ні у моїх малолітніх дітей. І зараз же ж мені кажуть, що теж немає. Зато депутатам є по 2 гектара, по 10 соток. Людям з Луцька є. Оперативники встановили, що нинішній керівник шахт, однієї з шахт державного підприємства «Волиньвугілля», раніше тісно співпрацював з бойовиками незаконних збройних формувань. А у 2018 році він був призначений на керівну посаду однієї з шахт державного підприємства «Волиньвугілля». Відтоді зловмисник вів подвійне життя, як український посадовець державного українського підприємства, та як підприємець так званої ЛНР. Зокрема, протягом 2018-2019 років він сплатив як зареєстрований підприємець на окупованій території, непідконтрольній території України, підприємець сплатив понад 100 тисяч гривень податків до бюджету терористів. Наразі слідчі управління СБУ Волинської області завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 110 з позначкою 2 Кримінального кодексу України та скерували матеріали кримінального провадження до суду разом з звинувальним актом щодо підприємця. 2 роки назад на нього була написана заява про те, що він зі зброєю в руках віджимав бізнес людей. Ну, на тій території, на сході, так. Його брат комендантом там певної
міста являтися, де питали наших солдат, а можливо, їх бивали. Про те, що дружина є директором школи на цій території. Колишній смотрящий за вугільною галузю, такий собі пан Венгель, його сюди привіз і влаштував. Ми достатньо натерпілись та заслуговуємо на відпочинок. Даний формат відпочинку від нас дозволить максимально відпочити та перезавантажитись наповну, адже ми цього потребуємо. За попередньою інформацією, до нас завітають одні з найкращих та найдвіжовіших студентів міста. Дуже ганебний вчинок. Ви дякуєте ЗСУ за те, що можете тусити на диско-плясках? Серйозно? Та вам мало б бути соромно перед тими хлопцями в холодних окопах, бо вони мерзнуть за ваше мирне і спокійне життя, а не заради того, щоб ви розважались. Скільки людей зараз ховаються від ракет по сирих підвалах без тепла, їжі, води. Щодня в Україні хоронять цивільних і полеглих за нашу свободу, захисників. Якщо ви забули, то я нагадаю, війна не закінчена, боротьба за цю свободу триває і страшною ціною. А ваші недоречні гучні розваги мають вигляд танців на кістках. Вибачте. Нас попереджали, що буде моральний і суспільний осуд. Ми були готові до цього, бо скільки людей, стільки думок. Дискотека тривала до 23-ї, комендантську годину ніхто не порушував. Переживати за свою репутацію – це таке. Я, крім того, що радник, маю іншу офіційну роботу. Ми вирішили це зробити, щоб допомогти ЗСУ. Я міг би сидіти і переживати за репутацію і нічого не робити. Але я вирішив чинити інакше.